Вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Комунальники Тернопільщини ліквідували наслідки снігопадів. В області зросла кількість хворих на кір. Відтепер тернополяни можуть записатися на прийом до лікаря в режимі онлайн. Майже 150 пасічників з усієї області та інших регіонів України взяли участь у першому форумі бджолярів у Тернополі. Через снігопади, які пройшли на вихідних, на Тернопільщині ускладнився рух транспорту. У Тернополі через сніг та ожеледицю утворилися затори на автошляхах. Наразі у місті та області проблем з проїздом немає. Дороги розчистили і підсипали. Проте не всі тернополяни задоволені роботою комунальних служб. Кажуть, ліквідовувати аварійну ситуацію на дорогах і розчищати сніг потрібно оперативніше. Вчора на теренах області протягом доби сніжило. На автошляхах, зокрема й на проїжджих частинах Тернополя, через негоду ускладнився рух транспорту. Водії кажуть, по деяких вулицях міста проїхати було майже неможливо. Проте до вечора комунальним службам все-таки вдалося розчистити дороги. Водії, з якими ми спілкувалися, вважають, ліквідувати наслідки негоди можна було швидше. Не встигаєте завжди розкинути, розчистити, сніг розчистити. Вчора було куча пробок на мостах. Тролейбуси стояли, чого? Піску не було. Ну, таке. Дороги не прибрані зовсім. Дорога розбита, ну, як би сказати, чиста, але так, щоб, наприклад, як прибрана, то, ну, тим більше, що вона зараз розквашена вся. Я не можу сказати, чи її чистили, чи ні. Ну, доїхав нормально, ніяких претензій немає. Зараз вже все, зараз нормально, зараз можна їздити. Щодо тротуарів та прибудинкових територій, тернополяни кажуть, сніг прибирають, доріжки посипають, проте не всюди роблять це якісно. Трошки місто не готове, але всяке може бути. Фактори можуть бути різні. Вчора ввечері трохи було слизько під ногами. Так. У нас у дворі так нічого. Конкретно, де я живу, то класно. Двірник все прибрав, позамітав, прибрав, все зробив. В управлінні житлово-комунального господарства, благоустрою та екології міської ради кажуть, до негоди готувалися, тому одразу оголосили жовтий рівень оповіщення. І хоча й були проблемні ділянки, зокрема так званий Горбатий міст і вулиця 15 квітня, до вечора дороги вдалося розчистити. Вперше в історії нашого міста запровадили так звану систему превентивної посипки на вулицях. Приблизно за 3-4 години до початку снігопаду засипаємо все місто. Сніг падає вже на суміш, отже він не прилипає до асфальта і потім його дуже легко можна забрати. У нас вийшло понад 10 одиниць техніки, саме 12 одиниць було. Це піскоророзкидачі. Крім цього, було 8 одиниць тротуарної техніки, яка виїхала, а також понад 30 одиниць тракторів в ЖЕКах. За роботою комунальних служб активно стежать громадські активісти. Найпроблемнішими ділянками були село Кровінка Теребовлянського району, а також об'їзна ділянка дороги Кременця, де вантажний автомобіль, що перевозив технічний спирт, з'їхав з дороги в обрив. За даними активістів, до 7-ї години вечора у всіх напрямках області сніг розчистили і забезпечили проїзд. Найгірша вчора була Івано-Франківський напрямок, але сказати до честі, до 7-ї години вечора вже всі були напрямки чисті і можна було проїхати. В першу чергу снігопад дійсно інтенсивний, і шляховики, там, дорожники, підрядні організації виїхали. Можливо, запізно, можливо, не мали стільки техніки, скільки треба. У службі автомобільних доріг області кажуть, наразі наслідки негоди на Тернопільщині повністю ліквідовані. Проблеми ж, з якими водії стикалися у вихідні, здебільшого траплялися через недбалість власників автомобілів. У багатьох автівках досі літні шини, а фури, які опинилися у снігових пастках, були перевантажені. Техніка працювала практично на вихідні цілодобово. Були певні незручності під час руху транспорту, але вони викликані перш за все недобросовісними учасниками дорожнього руху, це, зокрема, водіями великотонажного транспорту, які, нехтуючи всі вимоги безпеки під час зимового періоду, створювали затори на дорозі. Дорожники спільно з працівниками надзвичайних ситуацій оперативно ці питання регулювали, і проїзд областю був забезпечений цілодобово, працювало більше 100 одиниць дорожньої техніки. Комунальні служби міста та області й надалі обіцяють працювати у посиленому режимі. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.
На Тернопільщині зросла кількість хворих на кір. Лише в грудні медики зафіксували за первинним діагнозом 38 випадків захворюваності в області. Загалом з початку року на кір захворіли 236 осіб. Лікарі прогнозують, що до кінця року кількість інфікованих зросте. Лише у листопаді на Тернопільщині на кір захворіло більше людей, аніж за попередні 10 місяців. В обласному лабораторному центрі кажуть, ситуація контрольована. Однак передбачають, що до кінця року хворих побільшає. Кількість випадків на кір зростає. Ми говорили про те, що за 10 місяців було 96 випадків кору по області. То за листопад ми вже так підбили кількість випадків, які мають заключний діагноз. Це у нас вже є 102 випадки. Тобто це ми бачимо, що воно перевищує. Тобто всього у нас є вже 198 випадків за 11 місяців. Із 8 спалахів кору, які зафіксували цьогоріч в області, діючим залишився лише один – у Тернополі. Від початку епідемії в обласному центрі захворіло майже 50 осіб. Осередки вогнищ є сімейні вогнища, а також маємо в ТНВК номер 35, в дитячому садочку номер 1 і номер 9. Також маємо 6 шкіл, де діти шкільного віку захворіли на кір. На жаль, маємо ще домашні вогнища, де хворіють дві дитини, три дитини, хворіють сім'ями. Наразі у Тернополі щеплено 2740 дітей. Жодної негативної реакції на вакцину не зареєстрували, запевняють лікарі. Батьки, які зробили дітям щеплення, також стверджують, що побічних ефектів не було. Які щеплення лікар призначає, то ми і робимося. Ми не хворіли на кір. Ми були провакциновані два рази, то ми не хворіли. Як от Богу обійшлося. Побічних ефектів у нас не було. Ну, не довіряємо такі, як китайські, корейські, такого ми не пробуємо. А Францію, Бельгію, якщо така вакцина з тих країн, то так, довіряємо. Епідеміологи зафіксували в області також 16 випадків захворювання на вітряну віспу. В усіх випадках хворіли діти. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. І у Тернополі вже запрацювала електронна медична інформаційна система. З її допомогою пацієнти записуються на прийом до лікаря у режимі онлайн. Медики кажуть, з початком роботи електронної реєстрації у коридорах лікарні людей поменшало. Більше дивіться у сюжеті Анастасії Чечко. Відтепер тернополяни можуть записати себе і своїх дітей на прийом до лікаря, не виходячи з дому. Для цього їм потрібно зайти на відповідний сайт, зареєструватися, обрати лікаря і зручний час для огляду. Таким чином у лікарнях хочуть ліквідувати черги. Наразі електронна система доступна у всіх дорослих поліклініках і у більшості дитячих. Просимо не переживати, якщо хтось прийде, звичайно, без електронної черги, там також передбачено ще, що є місця для людей, котрі без електронної черги йдуть до вузьких спеціалістів. Це є нормально, ми розуміємо, треба час на це все. Єдине, що той, хто вже користується тим сервісом, він вже нічого не чекає. Він приходить конкретно на якусь годину, плюс-мінус, там ми розуміємо, ще може бути кілька хвилин, і людина потрапляє на прийом до спеціаліста. Тобто зберігається на сьогодні і запис звичайний, і запис по телефону, і запис через інтернет. На прийом через електронну систему реєстрації тернополяни можуть записатися тільки до дільничого лікаря, а вже потім він направляє до потрібного спеціаліста. Раніше були такі випадки, коли батьки просто приходили до лікарів-спеціалістів по своєму бажанню. Були в цьому необхідність чи не було, вони заходили і відповідно займали час лікарів-спеціалістів. На сьогоднішній день запис до лікаря-спеціаліста може бути після педіатра. Педіатр оглядає дитину і вирішує, треба цій дитині лікаря-спеціаліста чи ні. Відповідно, записує. Медики кажуть, у коридорах лікарні й справді поменшало людей. Відтак вважають, система працює. Працює, ну, не скажемо бездоганно, але непогано, тому що зараз вже нема таких черг під кабінетами. Батьки йдуть або від своїх педіатрів, вже записавшись по інтернету, вони приходять до нас. У нас вже вбито прізвище, ім'я, на котру годину. Оглядаємо діток, якщо треба повторний огляд, ми вже можемо самі записати. А от думки тернополян стосовно реєстрації неоднозначні. Погано, тому що все рівно треба стояти в чергу. Ми вже були і ми вже знаємо. Не знаю, чому це добре. І ця ліквідація черг чи буде, чи не буде добре, теж не знаю. Наприклад, дитину болить вухо, яка може бути реєстрація? Коли до лікаря треба зараз і негайно. Я думаю, що добре, тому що фактично рахується заброньована година, на яку ти вільно приходиш і відвідуєш лікаря.
ніж стояти в живій черзі і заражуватися мікробами надалі. Так, звичайно, якщо буде дотримуватися всіх графіку, відведеного їм по онлайні, по запису тоді, так? Електронна медична інформаційна система працює лише тиждень. За цей час нею скористалося майже 1500 людей. Втім, система ще потребує вдосконалення. Зокрема, в майбутньому планують створити пластикові медичні картки, де зберігатиметься уся інформація про пацієнта. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Жителі села Новосілка Підволочиського району більше не потерпатимуть від свавілля власників місцевого кар'єру. Про життя селян у постійному гуркоті та пилюці ми розповідали вам кілька місяців тому. Фури вагою більше як 25 тонн везли камінь із Новосілківського кар'єру проїжджою частиною двох вулиць села. Ширина дороги 3,5 метри, тротуарів та пішохідних доріжок немає. Боротьба місцевих мешканців із керівництвом кар'єру тривала майже рік. Наша знімальна група стежила за судовим процесом і разом із селянами оббивали пороги чиновників. Після численних слухань Феміда таки стала на захист жителів Новосілки. На цих вулицях встановлять обмежувальний знак до 10 тонн. Переповнені каміння вантажівки більше не наражатимуть на небезпеку мешканців села, а їздитимуть технологічною дорогою в обхід населеного пункту. Правоохоронці спіймали на хабарі голову однієї із сільських рад Шумського району. Посадовиця обіцяла місцевому жителю за $1000 США посприяти у виділенні земельної ділянки площею 1,8 гектара. Затримали жінку у сільраді під час отримання хабара. За порушення закону і загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Про це повідомляє прокуратура області. Представники громадської організації «Словацько-українське культурно-освітнє товариство» презентували проєкт європейської освітньої програми «Free Student». Програма передбачає безкоштовне навчання українських студентів в державних університетах Словацької Республіки, зокрема в Католицькому університеті міста Ружомберок та Кошицькому технічному університеті. Програмою можуть скористатися тернопільські випускники 9-х і 11-х класів. Батьки, діти яких уже навчаються у Словаччині, задоволені. Програма «Free Student» надає можливість нашим студентам безкоштовно навчатись в двох державних університетах Словаччини. Ще раз наголошую, це навчання на бюджетній формі навчання. І що саме важливе, що студенти довідаються про те, вступили вони чи ні, ще в Україні в результаті співбесіди, яка відбувається на українській мові. Значить, немає мети, щоб ви розуміли, відібрати діток самих розумних, у яких тільки найвищі бали. Ми запрошуємо прийняти участь в нашій програмі дітей, які хочуть чогось в житті міняти, хочуть чогось здобувати, хочуть чогось вчитись нового. І потім з цими знаннями успішно працювати чи вдома, чи за кордоном. Мені би хотілося, звичайно, щоб вдома, щоб діти наші, здобувши ці знання, трошки попрацювавши, отримавши і практичні знання, не тільки теорію, повертались додому і будували вже нову державу з новими знаннями, з новою головою, з новою іншою трошки зміненою європейською більш ментальністю. Спершу я дізналася про те, що буде зустріч викладачів словацьких університетів в приміщенні 4-ї школи. Це питання зацікавило, і ми з донькою, вона була на той час ученицею 11-го класу, і ми вирішили піти подивитися презентацію і послухати про умови програми Free Student. От, продивившись презентації і прослухавши всі ті умови, нас досить зацікавило такі можливості, і ми зрозуміли, що це хороший шанс, і якщо доля такий шанс посилає, то чому б ним не скористатися? І цьогоріч на джазовий фестиваль «Джазбез» у Тернополі завітали 6 гуртів з різних країн світу. Серед них відомі музиканти з Польщі, Данії, Америки, України та Німеччини. У залі обласного драмтеатру був аншлаг. Організатори фестивалю кажуть, намагалися вибирати лише якісні гурти, аби тернопільські слухачі почули музику найвищого світового рівня. У нас традиційно субота і неділя аншлаги, так що ми не знаємо, скільки би помістилося, якби було б ще квитки, скільки ми б ще могли людей сюди, гостей запросити, але ажіотаж відчувається.
Ми привозимо музикантів із Європи, із Америки. Ми сповідуємо принцип рівень і географія. Тобто музиканти повинні бути рівневі і бажано, щоб були з таких країн, яких ще не було. Ми просимо завжди приїхати тих, щоб показати тернополянам музику, яка існує в світі, джазову музику. Один з учасників фестивалю – джаз-бенд під назвою «Марк Токар Груп». Лідер гурту Марк Токар – контрабасист світового рівня, яскравий представник української джазової сцени. Він був учасником міжнародного проєкту Кена Вандермарка «Резонанс». За словами Марка, джаз – це свобода, якою потрібно ділитися з іншими. Аудиторія, не знаю, в Ірландії, в Україні дуже різна, але прикольно грати і для ірландців, і для українців. Так. Різне слухання, різний якийсь бекграунд, різні знання, різний темперамент, різний інтелект, толерантність різна. Але якщо людина сприймає серцем, то для неї хочеться грати. На цьогорічний фестиваль розкупили усі квитки. Слухачі зізнаються, така подія для Тернополя – справжнє свято. Вперше прийшов так. Очікування від якісної музики, в першу чергу, за імпровізацію люблю джаз. Хороший якісний звук, гра музикантів, тому що джаз грати і не бути актором – це неможливо. Саме за цими емоціями прийшов. Я не перший рік, фактично кожного року відвідую. Взагалі в захваті від програм, від рівня організації, від рівня гуртів. І ця музика, джаз, це як організатори зазначали, що зима має починатися з джазу. Це дійсно якраз така погода. І це просто ця атмосфера в місті. І я дуже в захваті від цієї музики. Я щорічно відвідувала джаз-бес у Львові. І в порівнянні з львівським і тернопільським минулоріч тернопільський фестиваль пройшов на доволі таки високому рівні. Зокрема, бенди з Польщі відіграли настільки класно, що люди не очікували. Але, на жаль, минулоріч було мало людей. Серед відвідувачів фестивалю й тернопільські музиканти. Кажуть, прийшли послухати музику, оцінити техніку виконання, а відтак отримати натхнення для власних творів. Джаз-бес в Тернополі, і не тільки в Тернополі, то завжди подія. І я завжди стараюся відслідковувати всі ці фестивалі. На жаль, з такою виконавською діяльністю не завжди вдається попасти на всі концерти, але цього року так склалося, що всі 3 дні я закупив наперед квитки, і навіть не сам, з деким з моєї сім'ї, сьогодні, наприклад, з сином, я присутній на цьому фестивалі. Чого очікую? Можу подякувати організаторам фестивалю, тому що вони завжди готують для нас певні сюрпризи в плані програми, в плані колективів, які виступають на фестивалі. І так, протягом декількох років можна прослідкувати якісь загальні тенденції в світі джазу в Європі і не тільки в Європі. Я від фестивалю завжди очікую одного і того ж самого – підзарядити свою батарею, яка цілий рік томиться в місті. Це дуже крутий фестиваль. Ура, тернополяни! Це не є джазові стандарти, прості бірюльки. Це не є виконавці, які там низькопробного гатунку. Це вже виконавці, які будуть ставати майстрами. Вони вже на грані переходу в майстерність до великих. Ще часу їм трошечки треба, але в загальному це дуже круто, що такі музиканти є тут і приїхали сюди. Джаз-бес об'єднав український Київ, Суми, Тернопіль, Луцьк, Рівне, Ужгород та польські Варшаву, Вроцлав, Перемишль, Люблін, Білосток. Окремим проєктом в рамках фестивалю був тур Мар'яни Садовської містами Східної і Південної України. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Майже 150 пасічників з усієї області та інших регіонів України взяли участь у першому форумі бджолярів у Тернополі. Учасники обговорили проблему розвитку галузі. Форум став першим кроком до створення в області кооперативу пасічників. Подробиці у сюжеті. Пасічник із Тернопільського району Мирослав Трачук усе життя працює у сфері сільського господарства. Однак бджільництвом займається недавно. Каже, пасіку тримати вигідно, щороку отримує значну кількість меду. Але в Україні є проблеми з реалізацією продукту. Посередники на продажу заробляють більше, аніж власники господарств. Найліпше – це займатися бджільництвом. Бджільництво у нас зараз, коли сіяли багато гречки, ріпаки, зараз так не висівають. І щоб зайнятися бджільництвом, яке дає здоров'я. І
дуже хороший продукт мід. Думаю, що його будуть застосовувати в садиках, так як в Японії. Діти споживають мід в садиках. У нас ще того немає. Реалізація меду дуже погано йде, особливо на Західній Україні. Надіємося, що буде гарно організована спілка і належна її робота. Аби поділитися досвідом, форум відвідали пасічники з різних регіонів України. Ігор Васильків приїхав з Івано-Франківщини, де спілка бджолярів уже існує. Бджільництво – сімейна справа, каже Ігор. Він працює на пасіці з 14 років. Найбільша проблема українських бджолярів у тому, переконаний чоловік, що вони мусять продавати мед за дуже низькими цінами. Це така галузь сільського господарства, яка зараз не дуже розвинута в державі. Тобто є закон України, але він не працює про бджільництво в галузі. Але, зокрема, це розвивається ця галузь суто на такій ініціативі приватній. Тобто пасічницькі громадські організації створюються, як зараз осередок такі є спілка пасічників України. Що стосується рентабельності самого цього, сказати можна, бізнесу, то він є прибутковим. Якщо людина, тобто пасічник, є активним, він працює над розвитком і своєї пасіки, і взагалі своєї організації, то це без сумніву є таким додатком, якщо можна сказати, до сімейного бюджету. У департаменті агропромислового розвитку переконані, що розвитку галузі бджільництва в області сприятиме створення кооперативу пасічників. Пояснюють, так, реальний прибуток отримуватимуть господарі, а не посередники. 55,7 тисяч бджолосімей, всі категорії, і тільки десь в межах 0,8% – це сільгосппідприємства. Все остальне – це особисте селянське господарство. І, звичайно, по обсягах виробництва, будемо казали, так само десь зосереджено в основному особи. Тому даний форум покликаний якраз об'єднати, насамперед об'єднати пасічників, тому що на сьогоднішній день і реалізація меду – це йде через посередника, це маркетинговий ланцюжок – це практично посередник, який заробляє основну масу доходу. Виключно тільки доробивши, розфасовавши мед. Загалом в Україні майже 400 тисяч офіційно зареєстрованих осіб займаються бджільництвом. Щороку виробляють близько 80 тисяч тонн продукту. Проте лише 30 тонн реалізується на внутрішньому ринку. 75% йде на експорт. Представники спілки пасічників України переконували тернопільських бджолярів, що виробляти більше якісного продукту і реалізовувати його за вигідною ціною українці зможуть, об'єднавшись. Після форуму кожному учаснику запропонували вступити до спілки. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У Тернополі пройшов допрем'єрний показ фільму «Кіборги». Стрічка створена на реальних подіях оборони Донецького аеропорту. Більше дивимось далі. Два тижні оборони Донецького аеропорту. Неймовірні історії безстрашних бійців. Режисер стрічки – Ахтем Сейтаблієв. Автор сценарію – Наталія Ворожбит. Вона зібрала сотні годин записів інтерв'ю з військовими різних штабів на передовій, щоб написати сценарій. Для цього на схід їздила разом з бійцем Андрієм Шараскіним, який є прототипом головного героя фільму «Серпня». 14-й рік, і тоді Ахтем, мої давні друзі, ще з київської театралки, каже, є ідея зняти фільм, яка це нереально. Це нереально, тому що нереально, тому що відбудувати це, або ми зараз, тоді аеропорт ще був 100% наш, або треба знімальну групу заводити туди і безпосередньо в цих декораціях знімати, бо інакше так не вийде. А десь за рік ми познайомились з Наталкою Ворожбит, виявилося, що ця тендітна драматург, всесвітньо відома, взялася так спочатку дуже несміливо до вивчення матеріалу. Знімали стрічку близько 2 місяців. Дехто з акторів зауважує, що зіграли у цьому фільмі не випадково, адже тема війни на сході для них болюча. Будучи в Донецьку, якось я чогось не доробив для України. Мені здається, що тут в мене виникла чудова можливість зробити якийсь свій внесок індивідуальний в нашу перемогу. Це моє таке бачення. Тому що я там був, я там бачив, я виїздив звідтіля, я бачив цих бойовиків. Ну, воно мені теж боліло. І виявляється, що случайності не бувають, розумієте? От случай такий привів мене до Ахтема, і я йому сподобався як актор. Він мене взяв в цей фільм, і я старався робити все чесно і відверто. Актори кажуть, зіграти реальних героїв непросто і відповідально.
Для нас це дуже велика відповідальність, тому що це не просте кіно, кіно про героїв, які народжуються тепер і зараз в умовах цієї війни, яка йде між нами і Росією. І для нас було насамперед найскладніше взяти на себе цю відповідальність, бо цей фільм творить нову історію України. І мені здається, що ми намагалися максимально віддаватися, максимально працювати віддано для цієї роботи. Для мене фільм – це історія, яка познайомила мене з цими людьми, з людьми, про яких ми розповідаємо. І історія, яка трохи змінила мій світогляд і погляд на ті події. Бюджет фільму – 47 мільйонів гривень. Половину профінансували з Держкіно. Це фільм, який розпочався з 8-го пітчингу Держкіно. Відповідно, якраз того пітчингу, який дав старт дуже багатьом кінопроектам в Україні. Держкіно робило ставку на різні жанри фільмів. І ми з вами протягом цього року побачили дуже різні фільми, різні за сюжетами, і за вирішенням, за акторською грою, таке інше. Але цей фільм, він дійсно особливий, і не випадково він зараз виходить в грудні, оскільки 6 грудня у нас День Збройних Сил України. Він приурочений всім нашим військовим. У широкий прокат фільм виходить 7 грудня. До слова, по 5 гривень з кожного квитка за перегляд стрічки перерахують на допомогу сім'ям загиблих у боях за Донецький аеропорт. Ірина Терлюк, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Бомбейські кішки, мейн-куни, безшерсті сфінкси, шартрези, короткошерсті абісінські, шотландські вислоухи та ще десятки кішок рідкісних порід зібрали на міжнародній виставці в котів Мурколай. 4 лапих конкурсантів оцінювали експерти із європейських країн – Франції, Італії та Польщі. Цьогоріч на виставці найпоширеніша порода мейн-кун. Ці коти відомі як найбільші у світі. Світлана Майструк займається розведенням представників цієї породи вже багато років. На виставку до Тернополя жінка привезла свого улюбленця із Рівного. Юстусу лише рік і 3 місяці, а важить велетень 10,5 кілограмів. Світлана переконана, що виросте кіт іще більшим, адже мейн-куни формуються до 4 років. Участь у виставці Юстус бере вчетверте. Це аборигена порода. Не дивлячись на великий розмір котів, це надзвичайно розумні і лагідні тварини. Це наша уже 4-та виставка поспіль, і на цій виставці ми плануємо закрити звання гранд інтерчемпіона. Інша надзвичайно рідкісна порода представлена на виставці – бомбейська кішка. Має навпаки доволі малий розмір. Ця порода виведена штучно. Тетяна Сапенко – єдина в Україні офіційно розводить бомбейських кішок. Каже, відвідує виставки, аби познайомити людей із цією красивою, проте маловідомою породою. Порода искусственно выведенная, то есть хотели сделать такую маленькую пантеру, только домашнюю. Это бомбейская кошка, она может быть только черного окраса, имеет очень такую блестящую шубку, как норочка. Появилась эта кошка от вязки черной американской короткошерстной кошки и соболиной бурмы. Порода очень некрупная, мелкая. Но мускулистая. Она имеет крупное тело, тяжелое. Их называют еще часто кирпич, обернут шелком. Именно из-за блеска, из-за такого вот сильного телосложения. Характер нежный, ласковый, абсолютно не имеет агрессии. С детками ладит. Единственное, что это, наверное, то, что кошка не переносит одиночество. Улюбленець Вікторії Гармаш – Джастін Сільвер Сайленс, єдиний в Україні представник породи шартрез. На виставку його привезли із Дніпра. Джастіну лише рік, однак він уже не вперше бере участь у таких конкурсах. Нещодавно завдяки своєму м'якому характеру кіт здобув нагороду шоу «Темперамент». Он молчалив, у нього дуже тихий, приємний голос, він не назойлив. Вот он улыбаться умеет. Это вот мы читали, не знаю, насколько это верно, но, по-моему, это единственная порода кошек, которые улыбаются. Вот он зубы показывает и улыбается. Кот очень замечательный по характеру. На предыдущей выставке он получил шоу «Темперамент». Вот. Очень хорош для семей с детьми, терпелив очень такой. Я же говорю, не назойлив, но, тем не менее, он все время рядом. Он не прячется, он не ищет себе укромных уголков. Вот он
Його повинні бачити, він повинен бути возле хазяїв. Саме Шартрез Джастін і став абсолютним переможцем міжнародної виставки «Морколай». Відтак він увійде у міжнародний рейтинг найкращих котів «Топкет». Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ДТБ. Понад 300 спортсменів боролися за звання кращого на відкритому чемпіонаті Тернополя з плавання. Змагання присвятили Дню Збройних Сил України та пам'яті воїна АТО Юрія Горайського. Юрій Горайський зі Збаража загинув 4 березня 2016 року під Докучаєвськом в ближньому бою з диверсійною групою противника. Щоб вшанувати пам'ять героя, у Тернополі провели відкритий чемпіонат міста з плавання, адже Юрій займався цим видом спорту, пригадують побратими воїна. Кажуть, для них велика честь взяти участь у таких змаганнях. З Юрою були дуже-дуже близьких стосунках, тобто, можна сказати, є брати по крові, він був просто брат по духу. Тобто ми з перших днів війни з ним були близько дуже знайомі, з їхньою родиною, і я не міг просто, щоб тут не бути. Мене товариші загітували, оскільки розказали історію Юрія, який, маючи посаду, яка його, якби так би мовити, мала броню демобілізації Збройних Сил України на час війни. Але він свого часу дуже активно допомагав хлопцям, власне, 73-го центру. Але потім не втримався і пішов до них на контракт. Своїм прикладом він показав для всіх, як то має бути, як всі повинні вчинити, будучи на його місці. Тобто всі повинні брати приклад з нього і з таких людей. Учасники змагань провели показові виступи на воді, дивували різноманітними техніками плавання. Так, один із плавців здолав дистанцію із зав'язаними руками та ногами. Патріотичне виховання підростаючого покоління у спортивному дусі – це саме те завдання, яке ставить перед собою дитячо-юнацька спортивна школа номер 2. Для наших дітей, які побачили протягом днів цих всіх військовослужбовців, не побачили, що вони можуть робити, адже були і показові виступи морських піхотинців під водою. Я думаю, що у майбутньому ми будемо мати надійну зміну для нас, адже все, що ми робимо, це лише те, щоб згадати минуле наше, щоб наші діти не забували про наше минуле, тому що саме їм будувати наше майбутнє. Нам приємно, мені і родині, приємно, що Юрине ім'я не забуто. Він був жителем Тернополя в свій час і плавав в цій спортивній школі. І нам приємно. Нам боляче і приємно. Турнір з плавання пам'яті Юрія Горайського планують проводити щороку. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті ТТБ. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось.